Слава Україні! Смерть ворогам! Слава ЗСУ! Сьогодні трішки відбувся на велосплав. Тож зараз 25 кілометрів. Велосипедна частина. Далі буду сподати чоловік. Все барахло везу ззаді з собою. На багажнику весла. Подвалюю байдарку. Водичка і хімнатура. Персикола. Ну, до початку велосплаву все готово. Скоро буду ставати на воду. Сьогодні якось так. Старт велосплаву. Втопи телефон, блядь. Краса річки Горинь. Велосплав. Що, жінко, вітаєш цей бережок? Чітка, щоб її подувати. От таке барахло. Ось і фініш. Середня крейсерська швидкість.